кажуть, це прекрасна гра, але треба визнати, це складна гра, люди. Сокер, як ви його називаєте, він як життя. Наступного сезону нам точно пощастить. Даруй, Томасе, тобі не повідомили? Тебе звільнено. Хороша новина. У тебе є два варіанти. Варіант один – це там, де ти зараз, або американське Самоа. Ви серйозно? Натхненно реальною історією. Приблизно те саме і сталося. Ми не забили жодного гола за всю історію наших намагань мати футбольну команду. Гол! Знову пропускають. Яке приниження? Згадайте мої слова. Дуже скоро все зміниться. Я знайшов нам тренера. Від автора сценарію і режисера Тайки Вайтіті, який не отримав Оскара за кролика Джоджо і пролетів на Teen Choice Awards з Тор Рагнарок. Чого бажаєте? Віскі, пиво, вино. Ага, є усе. То що вам? Віскі, пиво і вино. Переможна історія. Мушу визнати, що у вас нуль таланту і розуміння цієї гри. Із цим типом щось не так. Ну, він білий. Про найбільшу серію програшів, яку бачив світ. Тренере, у вас найтяжча робота на острові. Усе, що нам треба, це гол. Один гол. Ну ж бо, хлопці, ми надто довго і тяжко працювали. Ви з нами всього кілька днів. Якого? Я не можу їх тренувати. Для них це просто якась гра. Це і є гра, Томасе. Отак, Джей, будь лідером! Нарешті якийсь прогрес! Святий Боже, дякую, що прислав нам містера Ронгена. Ми сильно прив'язались до нього. Це як зустріти розгубленого білого хлопчика в магазині і вказати йому шлях до виходу. Наступний гол переможний. Скоро в кіно.